глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила. Військовий експерт Олександр Коваленко вважає, що битва за Слов'янськ може стати наймасштабнішою в сучасній історії військових конфліктів. Таку думку він висловив в етері телеканалу «Еспресо». Дійсно, зараз в напрямку Слов'янська йде дуже велика концентрація БТГ ворога, який перегруповується в районі Ізюма. Однак слід зауважити, що це переважно танкові підрозділи росіян, які будуть залучені в наступальні операції в бік Слов'янська. Проте Збройні сили України сконцентрували там найбільшу протитанкову оборону на всьому Донбаському плацдармі, розповів Коваленко. Коваленко додав, що оборона Збройними силами України населених пунктів у російсько-українській війні увійде в підручники історії. Оборона населених пунктів Збройними силами України увійде в підручники з історії військових конфліктів. Військові будуть вивчати досить ефективну тактику, яку ЗСУ використовує протягом тривалого періоду. Ми зараз вивчаємо досить нову стратегію ведення бойових дій проти ворога, який кількісно та технічно має перевагу. Тому зараз ЗСУ діють набагато ефективніше, ніж деякі армії країн НАТО. Що ж стосується Слов'янська, то якщо росіяни підуть в наступ на місто, то це може стати найбільшою битвою в сучасній історії. Ця битва стане наймасштабнішою битвою танкових підрозділів та протитанкових українських військ у сучасній історії. Такого ще в сучасній історії військових конфліктів не було, додав Коваленко. Зазначимо, Слов'янськ достатньо укріплений, і цей процес нескінченний, він постійно триває. Про це мер Слов'янська Вадим Лях розповів в інтерв'ю РБК Україна. Про сили і засоби говорити не буду, це закрита інформація. Але впевнений, що їх вистачить. З урахуванням того, що небагато часу давали на оборону Сєвєродонецька, а він місяцями тримався. Тут теж ніхто нічого не подарує і не віддасть, сказав Вадим Лях. Тим часом українські літаки та гелікоптери продовжують завдавати авіаційних ударів по скупченнях живої сили та військової техніки противника на визначених напрямках. Окупанти і далі зазнають значних втрат у боях із силами оборони України. Українська авіація зриває плани окупантів. На Слов'янському напрямку ворог основні зусилля зосереджує на веденні штурмових дій з метою виходу на рубіж Богородичне Краснопілля і створення умов для подальшого наступу на Барвінкове та Слов'янськ. Обстріляв позиції ЗСУ в районах населених пунктів Маяки та Серебрянка. У межах логістичного забезпечення та комплектування військ, що зазнали втрат, противник перемістив до визначених районів озброєння та військову техніку. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила!